Боже, які колись брали такі банки гривні по 30, вже 116. Як швидко летить время, да? Те, що воно просрачиться, його повибрасує, то нічого. Так. Мама, не горюй, верес. Я, короче, за 49 в АТБ купив делюкс фірма, грибочки бомбезні. Тут, мабуть, цієї фірми нема. Ось така маленька баночка, 49 гривень по акції, бомбезні. Вчора ми їх увалили, промили вони уксусні такі, додавали олійки. Та чого такий розмір банки? Ну ви поняли, ну 50, тут найдешевле скільки? 67, он бачив 66. Шампіньйони, звичайні шампіньйони. Ось щось по 53 огоньки. Дивіться, красиві, такі маленькі. 280 грам, 53. Ну я не знаю, які вони на вкус. Якось експериментувати, хто їв оці огоньки. А, опеньки. От, пеньок, я пеньок. Чуєте, написано опеньки, а я огоньки, кажу. Ось щось мене, мабуть, пересверлили. Іноді таке милиш тим язиком. Для сравнення, запам'ятайте, лосось атлантичний у власному соку. Ну це шматочки, да? Це, кажись, що воно все шматочки. Ну ось глянемо, в АТБ він, кажись, по 60 гривень. Якщо я не помиляюсь, а я думаю, що я не помиляюсь. Вони зроблять локдаун і, коротше, оце все розмитують, навіть по такій ціні. Щось нема для сравнення, ото й того сардіни, чи що я там набрав. Нема цієї фірми тут. Так, ну цінників немає, які там вони красні должны бути, чи які. А, ось щось по акції, тунець якийсь. Не беріть мелений, то хіба що для салата. Це як тунець шматочками, то ще куди ж. І що це подріблений. Він не годиться, він тільки в салат. Що це таке дороге? 251, хоча б не розбить. Дві банки. Тунець, стейки, власному соку. Ха-ха. Боже. Да уж, так. Давайте, нічого цікавого. Що тут якась дішовма... А, горошок дішовманський якийсь, а може і не дішовманський. Кукуруза. Ціни ж бачите, прекрасно, такі огромні. Так, у нас якісь олівки тут. Надо такі вам ценники показувати. І що огромні, і все, по 13, 50. Давайте Моцарт підемо подивимося, там сумасшедша ціна, мабуть, на нього. Так, що тут, Леон Кіллер, 68,99. Цей Walmart, звісно, тут, якщо знімати ціни, можна цілий день ходити. Треба якусь определену групу товару. Так напишете, я колись познімаю. Комусь персонально ввожу. Де наші тут сумасшедші ціни на конфети? Ось на Моцарт. Моцарт самий дорогий, мабуть, тут. Він і этот, і Рафаелу, походу. А, і Ферреро Роше. Ферреро Роше, мабуть, дороже, ніж Моцарт. Бачите ціни? Ферреро Роше. Ferrero Rocher. Ferrero Rocher. Заїв. Моцарт. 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 Так. 213. Ну, це прикольно, вроді. Ташине молоко, ну.
Вроді раз я його брав. Не помню. А що там у нас вдома? Наверно, солодкого. Вау, що це? Типа шоколад. 125 гривень. Не хочете ці маленькі шоколадочки внутрі? Шкарпетки. Не хочу на шмотки їхати. Так, хурма відпадає. Не забудь нам взяти. Ага. Не забудьте взяти сосиски, сир. Сосиски, сир. Ну, в принципі, і все. Опа, 27. Ну, не знаю даже, воно дешево це чи не дешево. 27. Неужели я бачив, а там пачки більші вроді. Не буду брати, у нас ще пачка вахлей. Давайте на чаї, може, глянемо. Тут, коротше. Ладно, ну давайте зараз проскочимо. А ну, обережно. Проскочимо. Хелі 160. Хелі 160 гривень, то що ми брали. Гривень. А, ми брали по 100 останні рази. А от Шерлок по 78. Ми набрали його по 55. Він тут по 78. Так, чую, камера гріється, батарея. На вулиці такого б не було. Ну що, гляне мій амбусадор. Так що мадмозель та розкошелюється, висвітні її амбусадор. Що це таке? 500 грам. Це зерна. Там ми беремо кілограм за таку ціну. Прикиньте, полкілограма 454 гривні. В розетці, вроді, я дивився кілограм. Боже, що це за прикол? Пол кілограма 454, кілограм 585. Ну і що, що друга марка? Воно все на один кус. З одного мішка. Я вже всі перепробував, кроме цього. В мене цей вдома. Ну тільки растворимий, ви поняли. Зараз на растворимий з'їздимо. Я пам'ятаю, в АТБ по 220 зараз по акції. Зараз глянемо тут, є ли? Ось з цієї сторони. Ай, блін. Води нема у мене. Ну ось для сравнення 200 грам, да? 170 навіть, а там 200, стоїть, скільки я казав, 220, да? Уже полтинник, плюс 30 грам кофе і 50 гривень. Тобто, якщо так невдумано покупати щось, можна не полінитися і сходити там, де на полтинник дешевле, от, прогулятися пішком навіть. Не треба машини, не треба велосипеда. До ближайшого АТБ, допустим, на брилки. Так, ну тут косметика, ні, тут нереально обійти. Все, їдемо, мабуть. У мене вже шея почала опять боліти. 150-й день. Тут взагалі понятно, що тут все буде дорого. Так що так не поліниться пройти, зекономити 50 гривень і 30 грам кави. Все-таки. Так, різдвяне. Раніше не було в это, таких бутилках. Да? Були ж тільки 0,5. А це бачите вже, що це скільки? Літра 200. Літра 120. Це щоб нас обдурити. Щоб ми не поняли, чи це дорого, чи не дорого. Літра 120. Або літра 102. Ні, літра 120. Різдвяне. Я знаю, бутилочне, як воно тільки появилося, воно, коротше, темне, воно непогане. Воно, коротше, непогане. Понесло. Біле 23. Ну, в принципі, біла ніч.
принципі, я думаю, це нормальна ціна. 24 гривні. Біле не фільтроване. Мені нравиться воно, кстати. Біла ніч теж, в принципі, зайшло. Но не дуже я його. Щас раніше любив темний, зараз наоборот люблю світло. Поняли, вкуси з годами міняються. Так, тут ми були з вами, тут ми з вами були, там ми були. Солодощів нереально тут теж їх обійти. Так, давайте ось вафлі, гляньте. На розвес, поняли. Так. Таке почули, що в мене телефон балає. Ну ми зайняті, правильно? Так, кислості. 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 Давайте я вам крупи покажу. Вам крупи, я думаю, більше цікавлять. Перловка. Побачили ціну? 12,55. Гречана. Гречка, коротше. Січка, поняли? Не обична гречка, а січка. 18 гривасей. Рис січка якийсь. Ну це якісь дешевманські крупи. Манка. Тоже можна цілу зиму хавати одну манку. Дешево. Сіль вообще дешевняк. Он за 8,75 кілограм, прикинь. Можна хавати манку і сіль цілу зиму. Ось кукурудзяна теж дешова. Пшено дешевманське. Нахавався і кукурікаєш, ходиш. Ілі завести курей і кормити пшено. Коротше, в оцих баках недорого, недорого. Горох колотий. 20 кілограм. Ну ви поняли, все, що на розвіз, недорого. 14,95 кілограм муки розвісної. Ух, головою туди нирнуть, так і хочеться. Борошно житнє, ага. Борошно кукурудзяне, хо-хо. І борошно пшеничне, ва-ва. Ну і сахар давайте розсипь і гляну. Так, кульочки. Ті, що казали, треба відміняти, щоб не загрязняти, їх просто зробили вон, по 20 копійок. А маєчка по рубль 15. А ті, що по 20 копійок, немає. Поняли, що брали маєчку по рубль 20. Кстати, що на розвіз не візьми без пакета, все одно пробива з пакетом, і тоді треба відміну робити. Так, 27,25 на розсипі. Я взяв по 25 на розсипі. Зато на кетчупі вчора лоханувся, так що... Ось нормальна гречка. По 27-25. Це кожен може так прийти, подивитися. Отак. Грязновата і мілковата. Чорні оті хрінотені там. І рука в пилі осталась. Які красиві ці макарошки цвітні. Це з недорогих все. Ну так, вигляди не очі, но... Коротше, на будь-який кошелек можна знайти товар, ви поняли, ось грибочки. Десь хтось показував відос, там така сумасшедша ціна на ці шампіньйони. Де він там ходив, чи по 150 кілограм, чи щось там. Отут, виходить, не знаю, як тут вважати за кілограм. Тут просто пак, а скільки кілограм стоїть, неізвісно. Так, там не проїду. Так, глянемо, давайте помідори, по чому гірки. Ну і картоха, картоха, недорога, бачу, відсюди 26 гривень. Так, помідори, понятно, 97, дорого. Є по 80, і можна ще й по 70 знайти. Та приїжджай, я. Тут прям як на дорозі. Ну, 26, ну вона от стоїть. В АТБ по 26 красивіше було. Вау, що це? Красива яка. Ням-ням-ням, по 40-овнику. Мита. Мита і така гарненька, гарненька. Перчик 106.
такий чуть-чуть унилий. Може салфеток тут намутить, я вічно салфетки тут беру. Ну, для велосипеда візьму. Я ж не зараз візьму товар, так, чуть-чуть, Возьму. Я не думаю, що мене арестують за 4 салфетки. Так, а огірки я не то. Гранати по 80. А, є і по 109, є і ось по 154. По 179, це що, їхні якісь. Банди, ну коротше, там таке не прочитав. А огірки я не гляну, їх нема чи що. Щас, це на камеру побачу, салфетки ще я беру, накажуть, ще можуть таке. Немає, да, огірків. Огірки з'їли, або ще не виросли. Так, друзі, огірків нема, ось вони були, да? Огірок турнір, 90. Того їх і розібрали, що вони не по 120 і не по 150, а по 90 вже розгрібають, ви поняли? Це, мабуть, соки натуральні. Я так пить хочеться і не хочу нічого покупати щось. Ну що, друзі, давайте будемо завершувати. Що-то я вже... А, ну давайте, знаєте ще, давайте без давайте. Чуть-чуть колбаски ще глянемо. Ну теж ж, все тут обдивитися нереально. Хамони, нарізки, мільйон цен. Хтось напише ж по-любому, пройшовся і цін не показав, не знаю. Я думаю, цін предостатньо. Я ж говорю, якби определенний товар якийсь, колбаси, раз чисто так пройшовся, медленно по колбасах. Це за одну палку є, за оцей стрючок, я так зрозумів, 135 гривень, чи це кілограм, чи як його поняти? 150 грам. За 150 грам 135 гривень, поняли? Такий розклад. Так, ось що ж 119, два кусочка ковбаски. Ой, а це таке. Воно должно біленьке внутрі вже бути. Чи ще якесь присипано чипс. Та це, не дивіться, от зараз. Оп-оп-оп-оп, я вам, щоб і вверх побачили. Вверху взагалі там он 590 щось. 637, 718, 818. Короче, тут можна чуть-чуть шокіруватися, да? Или ось 960, 1 кілограм. Вау! Ням-ням, да? 960, 1 кілограм. Ну, палка, я не знаю, скільки. 300 гривень, наверное, потягне. Якщо в ній 300 грам, да, десь так, наверное. Да. Ох, довго ж вони тут будуть висіти. Може, під Новий год начнуть їх, хіба що брати якісь мажори. Мажори. Да. Так. Ну що? Ще чуть-чуть. А ну, о, рибка. Ну. А свіжої рибки, кажись, тут нема. Так, якісь розборки. Охранник веде другого, главного охранника. Надо дурака включити, що ми. Що ми не нарушаємо тут ніяких. Опа, пішли, що там, до кого, Якісь проблеми. А, малолетку зловили, отлично. Все, зловили малолетку. Я, кстати, цей пацан тут бродив. Що-то він замутив. Ілі тут мода. Ілі мода, коротше, приходять малолетких. Подхавують, тобто беруть, розпечатують, хаванули і пішли далі. А тут же камери, а вони цього чи не знають, чи... Давайте на свіжу рибу з'їздимо, глянемо, по чому свіжа риба. Зачем нам мерзла, на ній багато льда, правильно? Платить за льод. Чому ми повинні платити за льод? О, щось малолетки чудять. Скумбрія 277 гривень. Це я все время хочу скумбрію купити. Поняли? Копчену без голови. Аж слюна потекла. Сельодочка, ось оселедець по 124, по 125.
А є соли десь по 137. Ага, понятно, поїхали. Так, ось свіжа риба, давайте. Ну це не а наш уровень, це хто у нас? Устриці 29-25 за одну штуку. Фу, вони там... В принципі, я не такий фанат риби, щоб тут ще слюна текла в мене. А там в мене потекло. На копченій скумбрії, звісно. А тут, вон, дивіться, що це то таке. Лосось, форель. Лосось. Та я по цінах просто. Чувак думав, мене треба обслужити. Так недовольно подійшов. Робота йому ця не дуже подобається. От, дивіться, кита шматок розморожений. 299. Коротше, 300. 1 кг. Лосось. Охолоджений ваговий, теж 300. Все по одній ціні, да? По 300. Дивіться, які красавчики, ось думаю. Ням-ням. Креветки сирі. 400 гривень кілограм. Креветки сирі. Так, треба щось попроще. Ось лящ, 67 гривень кілограм. А то ми якісь модні риби дивимося, які ніхто не буде покупати. Ну, 90% чи 80% людей, які тут ходять. Тут пенсіонерів, кстати, багато ходить. Окунь, скумбрія. Що це? Сазан охолоджений, 136 гривень кілограм. Мольва. Що це за риба? Мольва. Шматочки. 16 гривень 100 грам. Такі красиві, без взагалі кісточка всередині, саме м'ясо. І товстолоб 144. Хамони будете дивитися? Так. Ні, це нарізка, це модна колбаса. Модна колбаса. Ладно, я думаю, ми тут не останній раз, так? Да? Так, зараз треба глянути, по чому шостка, і спомнити, по чому на базарі. На базарі ілі до 400, ілі 400 з чим-то. Шостка, там бачу, ну щось 387. Кажись, так само, як і на базарі. Смотря, який вид. Ладно, там бабушка-балабушка стоїть, не буду їх мішати, вона хоче купити, а я просто позаглядати. Ну ось дивіться, кусочок шостки оцей, 91 гривня, взагалі меню пусенький. Це в нас шостка, шостка яка, просто українська, 428 гривень. А ось подивіться, кстати, які акції. На определенні види сирів. О, ну це щось дороге. Сир м'який брі, шато, дело, валь, вау-вау-вау-вау-вау. Коптин. Так, поняв. Молоко я вам показав, сири показав, м'ясо показав, овочі показав, в принципі. Багато чого показав. Риба фасована. Я думаю, вам видно, да? Ось щось дуже дорогезне. Вугор. Угор. Вугор, вугор. 1442 гривні за що? За кілограм. Вугор. Блін. Що це за вугор? Це оце, мабуть. Оце цей вугор, чи що це? Якісь реогліфи. Фу, не хочу, руки потім буде хваняти. Так. М'ясо міді. 400 грам 83, 84. Так, пора вже йти до коня, вам не кажеться? Так, ладно, друзі. Возьмемо
ах, телятина ще ж круче, да? Підождіть, сосиски нямські в асортименті, щоб не лихонутися. Телятина сама модна. До 11.24. Нормально, місяць. Почти. Давайте. Так, возьмемо велосипед протерти. Блять, жирний такий є. А, подождіть, вершковий. Вершковий. Мадемуазель каже, та я наїлася, а я собі візьму намазати на хліб. Так, сосиски вершковий. Сьогодні велик протрем велмартовськими салфеточками. У мене колись так було багато, я як на 96-му жив, та й тут всякі теж покупав там определені товари, типа піци іноді брав, там ще такі якісь ізделія. І, коротше, брав постійно ці салфетки. У мене завжди були ці салфетки, вилички, ложечки. На всякий случай. Хтось мені не треба було покупати салфеток. Так. Макарони. Ну, по ідеї, мені більше нічого не треба. Ковбаса. Так, друзі, ще колись припремся по броду. Якщо буде у нас така можливість. А, і пуста каса була, можна було одрулити. Можна на самообслуживання, але мені просто впадло. Дивіться, поки ціни отут. Зараз посмотрим, наскільки ми купили. Мені не впадло на самосудження. Вони зараз швидко, джик-джирік і все. Так, друзі. Опачки. Так, давай. Так, а тут нема цього зайця, по 8,69. Тут, коротше. Ой, а що ж так не прет? Каса открылась, друга. Ого, 16, 18, десь бачив по акції 15, а взагалі повинно по 12. А, у нас пігаго тут. Тут Wi-Fi безкоштовний. 1044.30. Так, ключики давайте приготуємо. Я сразу не приготував. Шапочка, кепочка. 36, не знаю. Мені кажуть, це дорого. 55-70. Дякую вам, приходьте ще. Добрий день. Добрий день. Карта. 115.92. 115.92. Нічого не взяв. Так, мій модний чехол. От очків, яких уже нема. Тепер класний телефончик. Дивіться, опа. Прикиньте. Полароид. А я там два рази. Так, оце ж з одної сторони жирний, так ми його цю газету, опа, отак зробили.
і отак. Ага, дякую вам. Дякую вам, приходьте. Угу, хорошо, прийдемо ще. Хорошо. Ну там, може, тоді в будинки. Як буде все на щеки бабуні, прийдемо ще, так? Да? Так, отак, друзі, все, повертаємося додому. Толком нічого не купив, ну, хурма не красива, а на вечері буде день новий, буде піща, да? Буде новий день, щось буде нове. Навіщо я зараз нагрібаю? Так, скоро в мене пакети закажуть. Київстар і Водафон до 1 числа. Ні, Водафон до 6, там ще в мене Київстар, щось акціонне по пакету. За 75 гривень на місяць щось підключав для разнообразия. Коротше, 6 числа треба определитися. Якийсь дешевманський купить. Тобто не купить, перейти на дешевманський тариф. Там бачу варіанти, вроді 125 гривень чи 108. Що з знижками, всякими приколами можна буде платити всього лиш. Так, телефон, камера на мені. Так, а тут вже одні ворота. Дивіться, яке сонечко. Сонечко, на сонечко, так сонечко. Ой, а вон тучка таки, може сонечко закрити і вжарить. Так, немає тих бандитів. Так, що там наш? Віжу, віжу, стоїть. Кінь стоїть. Олег, привіт. Привіт. Та нормально, я ж на сьомках, поняла? Побачимося, да, міже там это, конь стоїть. Все нормально, я на половках. А ти на половках, а чука залишити на пошкірцево? То називається спорчений телефон. Я вже 3 роки на половках живу, первоначально. Я щас відключу. Все, пока.